Ось ці, на перший погляд, намальовані, а насправді вишиті картини, створені руками Ніни Гончарук. Вишиває мисткиня з раннього дитинства. Нині вона – заслужений майстер народної творчості і золота голка України. Її вишивані пейзажі, натюрморти, портрети відомі не лише у Хмельницькому, а й за межами нашої країни. Я художниця-вишивальниця, тому що я не просто вишиваю. Я сама вигадую картини і так само вигадую техніку. Ну, самі знаєте, що в мене є винахід своєї власної техніки – живопис голкою. У творчому доробку Ніни Іванівни понад 200 картин, і майже половина з них – на шевченківську тематику. Шевченко – це дійсно це наш мислитель, це наш, незважаючи на те, що вже стільки років пройшло з дня народження, його вже 202 рік було річниця, а все актуально. Як було тоді, як він передбачав, як він писав, так і на сьогоднішній день. А це показ однієї з численних вистав у репертуарі Академічного обласного театру «Ляльок». Її назва – Тарас Григорович Шевченко «Спогад». І вона для колективу особлива. Це унікальне поєднання пісочної анімації, ляльки, гри молодих акторів, реквізиту, декорацій і слова кобзаря. Як результат, у залі повна тиша та захоплення. Тарас Григорович Шевченко «Спогад». Спогад, бо це спогад сучасних людей, спогад його віршів і як вони бачать, я говорю, малюється образ України, про яку писав Шевченка, пісочної анімації. Тому це сприймається дітьми дуже легко, тому вони це слухають, тому що зоровий ряд і слово – дуже гарне поєднання. І, як то кажуть, нагорода знайшла свого героя. Багаторічна робота і Ніни Гончарук, і театру «Ляльок» визнана і відзначена обласною шевченківською премією. Кожен рік, незважаючи на невелику суму фінансування, престиж цієї премії підіймається. І мені дуже приємно, що в цьому році ми вперше поділили премію. Це ті люди, які не один день, а період своєї роботи присвятили Тарасу Григоровичу Шевченку. Світлана Золота, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.